Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. 1100 заяв за січень написали тернополяни на виплату пільготівкою. Про це повідомила заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик. За її словами, написати заяву на виплату пільг на житлово-комунальні послуги грошима тепер можна в будь-який час. Це рішення уряду. Раніше, щоб отримувати виплати грошима, подавати заяву можна було двічі на рік. До 15 жовтня на опалювальний період та до 15 травня на неопалювальний період. Більше про те, як перейти на монетизацію пільг, та що для цього потрібно, Богдана Сарабун розповість. Тернополянин Іван Гузик має 75% пільг на житлово-комунальні послуги як учасник бойових дій. Сьогодні чоловік прийшов до управління соцполітики, щоб написати заяву на отримання пільг готівкою. Готівкової форми хочу отримати, тому що пільги проходять 24-25 числа, а по 25 треба вже затрагуватися з комунальними послугами. Пеня нараховується, зачем мені лише пеня? Пільга за лютий буде переведена на цей рахунок в березні. Добре, дякую. Заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик розповідає про зміни в порядку надання пільг та як отримати пільги готівкою. З 1 січня 2020 року внесено зміну в постанову, відповідно до якої пільговики мають можливість перейти на готівкову форму виплати пільги. Для цього необхідно взяти реквізити поточного рахунку з банку, принести до нас на Лисенка 8 і написати заяву на отримання готівки. Зараз вже зняли обмеження в часовому просторі, будь-який пільговик може звернутися і написати заяву на готівку. Ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги. Відповідно, пільговики до нас звертаються з заявою, приносять відповідні документи чи поновлюють документи і мають право отримати свої пільги або грошові, або безготівкові формі за їх вибором. Ми рахуємо пільги по нормі згідно чинного законодавства, і кожна категорія пільговика має свій процент пільги. Наприклад, діти війни 25%, учасники війни 50%, особи з інвалідністю внаслідок війни 100%. Тобто залежить від категорії пільговика і права, яке він має на пільги. Також Марія Божик показала, як виглядає заява на отримання пільг готівкою. Тернополянин Володимир, який не назвав свого прізвища, каже, заяву на отримання пільг готівкою написав, але грошей ще не отримав. Десь два тижні тому. До реквізити, до всього. Як пояснила Марія Божик, якщо люди написали заяву в січні, то гроші отримують в лютому. Якщо заява написана після 27 січня або ж в лютому, пільги готівкою нарахують у березні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марія Божик каже, в Тернополі є близько 8 тисяч пільговиків. За словами начальника обласного управління соцполітики Вадима Боярського, на Тернопільщині отримують пільги готівкою 3074 домогосподарства. Це ті люди, які подали заяви з жовтня 2019 року по січень цього року. Загалом в області пільги мають більше 43 тисяч домогосподарств. Сума виплат пільг готівкою за січень на Тернопільщині – 34 мільйони гривень. Обласна прокуратура перевіряє документи, вилучені під час обшуку в облдержадміністрації. Про це повідомив під час брифінгу прокурор області Петро Бойко. За його словами, справа на стадії досудового розслідування. Саме це провадження, в ньому було активізовано стан досудового розслідування з метою зібрання доказів. На даний час в ході цих обшуків отримано ряд документів, з урахуванням яких призначені експертизи. І в подальшому, за результатами проведення експертного дослідження безпосередньо об'єкт, відповідно, буде надана оцінка діям певних посадовців стосовно використання бюджетних коштів, тобто субвенційних коштів, які залучалися до проведення певних ремонтів. Нагадаю, прокуратура та управління стратегічних розслідувань Нацполіції 21 січня обшукали обласні управління капітального будівництва та охорони здоров'я. Заступник начальника управління капітального будівництва, де відбувався обшук, Віктор Соколовський, тоді розповів, як це було. Ми рано зібралися на нараду, і якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінетах, нікуди не виходити. Десь почало 10-ї, 9 нарада почалася. По області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обшуки.
Також Петро Бойко розповів, що прокурори досліджують документи, які вилучили під час обшуків в Тернопільській міській раді. Каже, міська рада 4 рази оскаржувала арешт будівлі колишньої залізничної лікарні. Про проведення обшуків в міськраді повідомила речниця обласної прокуратури Леся Горецька 14 січня. За її словами, колишня лікарня залізничників у комунальній власності. Міська рада незаконно хотіла продати її орендарю без проведення конкурсу. Орендар подав документи, що реконструював будівлю на понад 4 мільйони гривень. Слідчі встановили, що будівлю не ремонтували. Тоді слідчий суддя наклав на неї арешт. І зараз проводять арешти майна та речей, вилучених під час обшуків підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали в Тернополі 23 січня. Під заставу жоден з підозрюваних не вийшов. Про це повідомив начальник відділу розслідувань особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. Це кадри із затримання. За словами Юрія Барабана, якщо підозрювані внесуть заставу, то зобов'язані здати закордонний паспорт, з'явитися на вимогу слідчого, носити електронний браслет. Нагадаю, 7 із них обрали запобіжний захід тримання під вартою, 2 – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад 1 мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України. Це 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Погроза або насильство щодо правоохоронця, розповів Юрій Барабан. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Надзвичайний стан вчора ввечері оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я через коронавірус. За її інформацією, у Китаї та інших країнах захворіло 8 тисяч осіб, померли 170. На карантин закрили китайські міста Ухань, Хуанган та Енчжоу. В Україні захворювання наразі не зареєстровано. За словами начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимира Богайчука, 24 січня до управління надійшов наказ Міністерства охорони здоров'я про організацію заходів недопущення, занесення і поширення випадків захворювань, спричинених новим коронавірусом. Володимир Богайчук сказав, що зараз цей наказ опрацьовують. Більше про це він прокоментує у понеділок. Лікар-епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповідає, в області, як і в Україні, загалом немає діагностичної системи, яка б могла виявити коронавірус. За словами Володимира Паничева, симптоми цього вірусу схожі на деякі симптоми грипу, тому діагностику коронавірусу роблять шляхом виключення грипу. Найперше, діагностику за допомогою швидких тестів робить лікар, який обстежував хворого. Якщо ці тести не підтвердили грипу, то лікар повинен передати матеріали до вірусологічної лабораторії обласного центру для детальнішого дослідження. В нашій лабораторії дослідження матеріалу проводиться з використанням методу полімеразно-ланцюгової реакції. Ви зараз бачите роботу цього апарату, а перед цим підготовка матеріалу здійснюється в тому боксі, який у нас за спиною. Якщо ми підтверджуємо грип, значить, далі хворого ведуть як грипозного. Якщо ми видаємо негативний результат, то матеріали такого хворого поступає до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. І там знову його досліджують на грип. Якщо вони отримують негативний результат, матеріал далі поступає до референс-лабораторії Європейського бюро ВОЗ. Матеріал для дослідження на грип, за попередньою інформацією, мав поступати до Берліна, а остаточна інформація чи остання – це до Лондона. За словами Володимира Паничева, дізнатися, чи хвора людина на коронавірус, за допомогою усіх цих діагностик найшвидше можна за 2 доби. У школах Чортківського району сьогодні продовжили карантин до 4 лютого. Зараз там закриті всі навчальні заклади. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Також, за її словами, сьогодні призупинили навчання у Іванківській школі Лановецького району та в 1 класі Тернопільської початкової школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Загалом в області навчання призупинили в 29 навчальних закладах. За словами обласного епідеміолога Марії Павєлєвої, зараз на грип і ГРВІ хворі понад 2800 учнів Тернопільщини. Загалом захворіли майже 7,5 тисяч жителів області.
Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух приїхав на Тернопільщину зустрітися з молоддю. Сьогодні він спілкувався з учнями Тернопільської школи мистецтв. Після цього провів патріотичний урок в українській гімназії імені Франка. Захід відбувся в актовій залі. Участь у ньому, за словами директора Анатолія Крижанівського, взяли 150 учнів 9-11 класів. Як це було, дивіться далі у сюжеті. В актовій залі гімназії Володимира Балуха зустрічають оплесками. Урок проводять у формі діалогу. Учні і вчителі ставлять запитання. Володимир Балух відповідає. Я хочу вас запитати, як ставитися ви до розведення зараз нинішніх місць наших? На жаль, на щастя, я не бачив цього моменту. Я тоді був ще в тюрмі, коли просто розвели всю Україну, я так розумію. Тепер вже я це остаточно розумію, що розвели всю Україну за допомогою того самого телебачення, застосування тих самих кегебістських технологій. Під час уроку Володимир Балух пригадав історію про те, як борщівські майстрині вишили і передали йому вишиванку. Це було у червні 2019-го, ось так вона виглядала. Володимир Балух каже, такий вчинок надихнув його написати вірш. В них доля України вишивана з тих, хто всупереч родині, ні в поточних, карбують хрестиком на полотні з ниток простих, свій генний код із впертістю і завзятістю в комах, ще й незламним і непереборним в віках. По завершенню патріотичного уроку Володимиру Балуху аплодували стоячи. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. В силу того, що більшість школярів не цікавляться самими в'язнями, їм більше важливі актуальні новини, тобто, наприклад, недавно це було розведення військ, вони не знають про те, які умови тих політв'язнів. Це допомагає формувати правильну соціальну орієнтацію підростаючого покоління. Володимир Балух розповів, Тернопіль – четверте місто, в яке він приїхав, щоб поспілкуватися із молоддю. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається, знаєте, у вихованні дітей є необхідність в живому спілкуванні. Вперше це вони почали мене запрошувати на зустріч. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З України все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні Володимир Балух також поїхав до Збаража. Там зустрівся зі студентами Збаразького військового коледжу. Ось кадри, як це було. Зазначу, Володимиру Балуху 48 років, він родом із Криму. У 2013 році брав участь в Євромайдані в Києві. У грудні 2013-го вивісив український прапор над своїм будинком. Після референдуму і початку процесу видачі російських паспортів у Криму залишився громадянином України. У грудні 2016 року чоловіка затримали за сфабрикованим звинуваченням у незаконному зберіганні боєприпасів. В серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. А в липні 2018-го засудили ще на 5 років через нібито побиття начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. І 7 вересня 2019 року відбувся обмін полонених. Тоді з російського полону повернулися 35 українців, серед них і Володимир Балух. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!